АТОвець, уродженець Капустян Новоушицького району Олексій Матвієв каже, хоче отримати 2 гектари землі для особистого господарства саме в своєму селі. Із 16-го року до 20-го року мені приходили пару відмов, що не надають мені землю. Не було землі ні одної. Потім шведам пороздавали землі. Ну, хто має гроші, тому є земля. Бабуся іншого АТОвця Ростислава Марценюка розповідає, її внукові дали 2 гектари цілини в іншому селі. Технічний паспорт виписати і вам на гуті дадуть, а там самі чагарники. Що це я маю брати там землю, як я тут живу? Віталій Марчук з дружиною Іриною теж хотіли отримати землю в своєму селі для господарства, та їм відмовили. Я прийшов взяти висновок сесії, мені дали бумагу і сказали, що пасовище. Там земля не дається, це є пасовище. Но другим людям в тому місці теж надати, чужим людям, не односельчанам. Керівник ініціативної групи Василь Ковальчук розповів, 20 жителям 2 сіл старостату в наділах на території старостату відмовили. Натомість 36 іногородніх землю отримали. Чоловік звинувачив в цьому старосту. Не повідомив громаду, коли до сесії, як він мав би це зробити, за 20 днів, коли розбирали землі, наділяли чужим. А наша громада узнала після проведення сесії. Староста Василь Поляру звинувачення заперечує. Люди привикли ще до старих часів, що якщо вони проживають на цій території, значить земля повинна належати тим жителям, які вони проживають. Но законодавство у нас передбачає, там не вказано. Кожен громадянин України має право, незалежно там, чи він проживає, чи не проживає, він має право на 2 гектари для ведення особистого селянського господарства. Зі слів старости, він не депутат, не член комісії земельних питань, тому вплинути на рішення не міг. Хто раніше звернувся з заявою про виділення землі, той її і отримав. Відкрився ринок землі, після цього почалася така такі суперечки, і звинувачення. Всі хочуть землі, всім не вистачає. На першому сході села 3 червня селяни вирішили спонукати старосту скласти повноваження, каже Василь Ковальчук. Так як імпічмент йому через недовіру. Юрист з району Сергій Дзекар каже, громада має право усунути старосту від виконання службових обов'язків. Для цього потрібно зібрати кількість виборців на 1 голос більше, ніж за старосту проголосувало на виборах, які були його обирали, подати відповідну заяву до територіальної комісії по виборах, старости в тому числі, і територіальна комісія готове подання на сесію селищної ради, яка приймає рішення про припинення повноважень старости за народною ініціативою. За роз'ясненнями ми звернулися в Новоушицьку селищну раду, та спеціаліст з земельних питань Василь Міщак коментувати на камеру ситуацію в Капустянах відмовився. Тільки сказав, староста діяв в законному полі. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.